календарі четвер, 3 березня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Сьогодні 8-й день війни з Росією. На території держави воєнний стан. Просимо усіх не панікувати і зберігати спокій. А зараз перейдемо до головних подій. У Житомирі та області ніч минула спокійно. Утім, вчора агресор обстріляв блокпост у Коростені. Серед загиблих є цивільна жінка, а ще 9 поранених. За словами мера Коростеня, росіяни цілились саме сюди, бо ж цей блокпост захищає Житомирщину відразу на 5 напрямках. Через обстріл у місті постраждала телевежа. Жителів просять слідкувати за новинами на офіційних сайтах. У нас був розстріляний блокпост ракетами в Коростені, у нас 4 загиблих, 3 військовослужбовців, один з волонтерів, фактично з територіальної оборони. Далі працюємо з батальйонами територіальної оборони по доукомплектуванню людьми, зброєю. Будемо захищати нашу Житомирщину, дамо відсіч, пристойно дамо по зубам агресію. В Житомирі ніч більш-менш пройшла спокійно. Дякую житомирянам, які постійно продовжують роботу по укріпленню міста. Україна гідно тримає оборону вже тиждень. Станом на ранок на Поліському напрямку ворог намагається проводити наступальні дії в районі населених пунктів Козаровичі, Вишгород, Фастів, Обухів. На Сіверському напрямку російські окупанти намагаються дістати з північних околиць Києва. Ворожі частини та підрозділи зосередились в районах населених пунктів Баришівка, Новобасань, Любич. На Слобожанському напрямку ворог проводить наступальну операцію у районах населених пунктів Золочів, Харків, Балаклія. На Донецькому напрямку окупанти продовжують наступальні дії в районах населених пунктів Новий Айдар, Волноваха та Маріуполь. На Таврійському напрямку противник зосередив основні зусилля на напрямку Миколаїв-Вознесенськ. В Чорноморській операційній зоні корабельні групи Чорноморського флоту продовжують вести вогонь по цивільних кораблях. Частина сил противника продовжує дії в районах населених пунктів Енергодар, Васильівка, Токмак. В акваторії Чорного моря спостерігається рух десантного загону Чорноморського флоту РФ у напрямку Одеса. Сьогодні близько 8 ранку в місті Чернігові ворожий снаряд влучив на автобазу, внаслідок чого горять резервуари з паливним по 3000 метрів кубічних кожен. Охтирка поступово приходить до тями після потужних артилерійських ударів. Позавчора ракетними ударами росіяни знищили військову частину, де загинуло близько 70 наших військовослужбовців. Завали все ще розбирають. Знищено житлові будинки, багато жертв серед цивільного населення. Серед них діти, медики, цивільні люди та військові. Ось так, за словами Росії, не страждає мирне населення. Під час обстрілу у Харкові загинула співробітниця ОБСЄ. Про це повідомили родичі загиблої. Під час атаки на місто жінка перебувала у себе вдома, однак врятуватися не вдалося. Місія ОБСЄ продовжує евакуювати моніторингові команди з Харкова на захід України, до якої приєдналися кілька місцевих членів місії з Краматорська та Дніпра. Голова місії разом з вищим керівництвом залишається в Україні до кінця евакуації. З'явилася інформація, що поблизу Києва у Катюжанці зупинилася колона ворожої техніки. У російських окупантів немає ні пального, ні боєприпасів. Кажуть, готові здатися в полон. Головнокомандувач ЗСУ повідомив, близько 10 ранку наші сили збили російський літак Су-30 над Ірпенем. Розрахунок комплексу ППО спрацював на відмінно. Секретар РНБО Олексій Данілов підтвердив інформацію, що українська армія закріплюється у Горлівці Донецької області. Ми забираємо своє.
Міжнародна антивоєнна коаліція мобілізувалась навколо України. За даними Центру протидії дезінформації при РНБО, Україну підтримують 86 держав та 15 міжнародних організацій. 19 країн надають Україні зброю. Із 16 країн в Україну їдуть добровольці. 10 країн надають фінансову, макрофінансову допомогу. З 22 країн надходить гуманітарна допомога. Така підтримка дуже цінна та потрібна для боротьби з агресором. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов під час своєї промови у телемарафоні зазначив, що працюють над питанням закриття неба над Україною. Данілов зазначає, якщо ми цього не зробимо, наші діти будуть незахищені. Зараз це питання номер один. Окрім цього, все виконується згідно плану, який є у наших структурах. Якщо ворог думає, що ми будемо лише захищатися, вони помиляються. Окупанти не розуміють, куди вони потрапили і дезорієнтовані, налякані та без пального. Вони мають бажання лише потрапити додому. Також Данілов повідомив, що війська Білорусі переведені у готовність номер один, а Горлівка наразі залишається українським містом. Зазначив Данілові те, що близьке коло Путіна переконане, що він не сповна розуму. А що там у росіян? Продовжуємо відслідковувати економічне життя в країні-агресора. З 5 березня АвтоВАЗ призупинить виробництво автомобілів на своєму заводі в Тольятті на невизначений термін через нестачу компонентів, повідомляє російський сайт відомості з посиланням на надійні джерела. Скільки простоюватиме російський автогігант і чи пов'язане це із санкціями, наразі невідомо. Курс рубля по відношенню до долара знов в крутому піке. На цю хвилину він сягнув 117 пунктів. Гроші з єПідтримки тепер можна використовувати без обмежень. Про це заявив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Програма вже не має обмежень на конкретний напрямок бізнесу. Ми розуміємо, що зараз кожна гривня може врятувати чиєсь життя або суттєво допомогти, написав Федоров. Раніше отримані кошти єПідтримки можна було витратити на подорожі, спорт, придбання книжок, відвідування культурних закладів та ліків. Братство сил спеціальних операцій України передає привіт російським артилеристам. Пряма мова. Ми вас вітаємо. Після того, як ви накрили найжорсткішими обстрілами наші мирні міста, наших рідних, дітей, близьких, ви черв, які стали нашою метою номер один. Пояснюємо вам, Ваньки, ви начебто далеко і стріляєте по цілях, яких не бачите. Не бачите маленьких діток, людей похилого віку, будинки, дитячі садки, школи та лікарні. Все це для вас просто цілі. Стрільнули, полетіло, потрапили, і у вас все добре. Правильно, пацани? А тепер дивіться, черв'яки. Ви своїх цілей не бачите, і вам відтак начебто легше. Але повірте, легше вам мерзотам вже не буде ніколи. Інформація щодо вас вже у нас. А якщо по кому ще немає, то це питання лічених хвилин. Відтепер жодних полонених російських артилеристів більше не буде. Жодної пощади, жодне «будь ласка, не вбивайте, я здаюся» вже не пройде. Кожен розрахунок не має значення. Командир, водій, навідник, що заряджає, будуть зарізані, як свині. Накладайте у штани, ми за вами вже прийшли. Подзвони мамі востаннє, скажи, що скоро здохнеш, шакал. Ми не смерть, ми гірші. Ось таке повідомлення передало командування ССО ЗСУ. Що ж, росіяни не планують здаватися. У відповідь на світові санкції та призупинення реалізації техніки Apple на території РФ, країна-агресорка представила смартфон власного виробництва, який, за їхніми словами, повністю замінить iPhone. Щодо характеристик, американський Android на 64 гігабайта. Представила його депутатка Марія Бутуліна. Сам головний герой, собственно говоря, Aya T1. Совершенно новий смартфон, вот это моє любимое. Слышите звук? Замечательно. Давайте попробуем его включить и посмотреть, работает ли он все-таки или нет. О, и отечественная система Аврора. Произведено открытая мобильная платформа. Очень приятно.
Так, смотрим. То есть здесь не Google, не Apple никакой, здесь именно наша отечественная система. Сейчас, кстати, такой смартфон можно купить в магазине за 15 тысяч рублей. Да-да, рублей. Сравните это с продажами Apple и всех прочих. Значит, что здесь очень важное? Конечно, сегодня такие смартфоны по большей части в магазинах идут на Андроиде. Однако, я уверена, что Аврору скоро поставят и везде. Мой на Авроре. Білоруський весляр Павло Шурмей – учасник двох Олімпійських ігор, їде воювати за Україну. Каже, таких людей, які готові захищати нашу державу, в його країні багато. Також спортсмен звернувся до росіян. Зараз на шляху у братню Україну, допомогти братньому українському народу у боротьбі з цією фашистсько-російською агресією. І нас, таких білорусів, шмат. А тепер російською, потому что так званый, называемый братский народ, русский, как правило, не понимает ни украинской, ни белорусской речи, наших языков, ни белорусского, ни украинского. Нас, белорусов, которые будут воевать на стороне Украины против вас, очень много. И эта война придет на ваших плечах, вам в Россию, если Лукашенко решит Беларусь тянуть в эту войну официально, точно так же придет в Беларусь. Слава Україні, живі Білорусі! Підтримують Україну і наші польські колеги-журналісти. Наразі чоловіки у Києві і знімають документальний фільм про усе те, що відбувається в Україні. Передають привіт телеканалу СК1 і Житомиру. And action. Okay. Всім привіт. Мене звати Себастьян. Це то Куба. Куба, ми журналісти воєнні з Польщі. Ну і ми приїхали, попали тут в Київ 5 днів назад. Ми приїхали в Львів. На Львові ми побачили багато присідленців, що вони виїжджали на поїздах до Польщі і до Європи. Ну, ми зараз вже 5 днів в Києві. Роботами фото, роботами документальне. Бачимо на ситуацію, яка ситуація. Ну і ми все розказуємо по новостях, по каналах, по телевізії до Польщі. Ну, я тут приказую моєму друхові Кубі, він теж розкаже вам. Ми вже 3 дні в Києві. Ми усюди ходимо і в центрі подій і розповідаємо, як зараз ситуація відбувається. Знімаємо, як атакують Київ, як українське військо переміщується по Києву. Ми пишемо редакції Польщі про те, що відбувається в Україні. Так само дуже багато складаємо інформації про те, що відбувається в інших куточках України. Постійно комунікуємо з редакцією. Ми тримаємось оптимістично, бачачи, як українці бадьорі духом і об'єднані воєдино між собою перед загрозою РФ. Нашої праці. Ну що, спеціально для каналу з СК1, Житомир, Себастьян, Куба, Make Coffee Not War, The Pink Rider. Слава. Слава. Ми будемо і надалі інформувати вас про всі оперативні і головне достовірні події в Україні та області. Разом ми сила. Слава Україні!